Як зробити найбажанішу об'ємну укладку? Для цього нам знадобиться мультистайлер від Xustore та кілька хвилин часу. Спочатку підсушуємо вологе волосся. Стайлер зі змішаним режимом температур, що виключає перегрів волосся і, власне, його пошкодження. Наступний етап – насадка браш для густого волосся. Ви не уявляєте, наскільки швидко не можна зробити прикореневий об'єм. Ну і куди ж без самих локонів? Тут дві насадки для накрутки вліво і вправо. Обов'язково остужаємо кожне пасмо за допомогою кнопки Cool Shot, щоб зафіксувати нашу укладку і вона протрималася якомога довше. На моєму густому натуральному волосі така укладка тримається цілий день, хоча вона займає у мене лише 20 хвилин. А компліменти і запитання, як же зробити таку зачіску, я гарантовано отримую протягом дня.